Тамара Парахіна – дитяча письменниця. Навесні цього року видала першу книгу-трилогію «Пригоди Святозара», яку присвятила своєму онуку Ярославу. Взагалі-то це приключення Святозара в волшебному світі. Взагалі-то це пригоди Святозара у чарівному світі. Перша книга називається «Царство чотирьох стихій», друга – «Льодова гора» і третя – «Таємниця старого крісла». Книга про звичайного хлопчика, який жив собі, навчався у школі, в нього була купа друзів, з якими він грав у футбол, він трохи намагався писати вірші, малювати. Ідея написання книги у Тамари Володимирівни виникла вже давно. Та проблеми зі здоров'ям відкладали реалізацію задуму. Зір жінка почала втрачати стрімко та невпинно. 4 роки тому письменниця осліпла остаточно. Але це її не зупинило, а навпаки, ще більше підштовхнуло до втілення своєї мрії. Коли я боліла і висока температура була, коли я хворіла і висока температура була, я лежала і думала про цю книгу. Приходили образи, події. Я, якби їх бачила, і після одужання взяла папір, ручку і почала вчитися писати. Писала. А потім ми з чоловіком читали, розбирали написане. Він записував собі, переписував, скажімо так, а потім набирав на комп'ютері. Ігор Леонідович говорить, що не допомогти просто не міг. Це його обов'язок, як чоловіка, як друга і просто людини. Коли Тамара лишила Зіру в 16-му році, початку року. Та я так от вийшов на роботі та думаю, що ж це, вона не бачить, як це, закриті глаза. І, ну, якась одушина треба була. Ну, так от приходжу з роботи, кажу, ну, давай я буду писати, що ти там написала. Іноді почерк незрозумілий. Буває одне слово, рішає все предложення, все речення, і довго над ним б'єшся. Казалось би, немає ніякого сенсу, але коли вичитуєш, потім розумієш, що він є. І взагалі я стараюсь виловити усе, що вона написала з першого разу. «Пригоди Святозара» – це ілюстрована книга. Втілити задумані образи письменниці допоміг художник Віктор Макушин по сумісництву зять. Всі малюнки Тамара Володимирівна детально описувала художнику. Вони радилися, Віктор пропонував свої ідеї. Результатом задоволені. Процес оформлення книги достатньо длительний. Процес оформлення книги тривалий та складний. По-перше, треба прочитати книгу і не один раз, для того, щоб склався про книгу цілісний образ. А потім, які персонажі в книзі, які характери, яка атмосфера цієї книги. Вона передається графічним зображенням. Тому майже рік пішов на те, щоб оформити книгу в одне ціле. Тамара Володимирівна стверджує, що кожну свою мрію треба намагатися реалізувати. Навіть тоді, коли здається, це неможливо. Не знаю, хто, не знаю, як, але так хочу узнати. Начистив сонце, як п'ятак. Глазам вдруг стало больно так, давай оно сіять. Потекли звеня ручі, розтаял сніг і лід. І хор котов, не знаю, чиїх під окнами поют. Но серце знает, в чем секрет. Уже пришла весна. И льют на землю яркий свет, чтоб было не до сна. Благословляя шар земной, поет. Проснись, живи. Трудись со мной. Расти со мной. В блаженстве и любви.